Всім привіт! Зробимо миску шляхтянську з крисами або з бортиком. І ще й вона до того з хвильками. Що нам потрібно для цього? Жилка, водичка, мірна паличка, гончарний стек. Ніж і паличка для рельєфу. Лінійка для контролю. Можемо приступати. Грудочка глини для діаметру тарілки 25 см на 1050 грам. Можна трошки більше брати. Змочили руки в воду після того, як поставили на центр. Притиснули. Так, щоб серединка вилазила. Ліва рука зверху тисне, а права до середини, до себе. Ліва зверху, права до себе. Ліва зверху. Права до себе. Тарілки треба добре виминати, бо якщо буде бульбашка, трісне дно. Так, одна рука підкладається, інша рука робить виїм і розтягає дно. Краще його посерединці зробити трошки товстіше, на 2 мм. Головне, щоб не тонше. Потім його можна розтягнути, якщо палець відчує, що затовсте дно. І гарно розтягуємо. Ретельно. Розтягуємо, притискаємо. Бачимо, що мої руки всередині виробляють. Потім гарно стискаємо отут. Підтягуємо до серединки. Посерединці залишаємо трошки рубчик. Такий як дзвоночка, як ромбик. І починаємо витягувати бортик або крису. Знову знизу до серединки. В серединці трошки пальцем підтримали. Отут. І потягнули від серединки до краю. Цю частинку бортика залишаючи трошки товстіше. Як ми формуємо вінчик, тобто краєчок. Отут між пальчиками залишається рубчик, а палець середини підтискає під рубчиком. Отак. Витягнули, дотягнули до рівня палички і тепер вже вирівнюємо. Головне зробити оцю нижню частинку вищу і заокруглену. Якщо буде зависоко, ми її можемо стиснути в будь-який час. І в цьому місці я залишаю потовщення. Це так якби називається ребро жорсткості. Воно повинно тримати форму, тому що якщо там буде затонке, розвалиться наша тарілка. І передостанній момент лінії. Раз, два, три, протерли лінії. Протерли кінчик для хвильок. І робимо хвильки. Підклали палець. Зверху потиснули, потиснули, потиснули. Йдемо далі. Протерли пальці. Щоб менше залишалося таких корявих місць. Протерли ці місця.
зупинили круг ногою, покрутили в інший бік, протерли. І зрізаємо і кладемо на поличку. Така тарілка трошки деформувалася, поки я її знімав, але вона вирівнялася. Поклали на центр не мокрими руками. Намочили, стиснули, поборолися з глиною. І так декілька разів вниз, вгору, вниз. Притиснули вниз, і тоді аж робимо вийм, і розтягнули. Підтиснули знизу, витягнули вверх стіночку, змочили руки, сформували вінчик. Подивилися, що дно затовсте, розтягнули і особливо потиснули отут. Підтягнули вверх, прямо висно, вертикально цю частинку. Дотягнули до цього рубчика, там залишили потовщення, от до цього рубчика. Навіть можна ще таку грань зробити чітку. І підклали палець під низ. І по пальцю витягаємо бортик або крису. Витерли паличку, зробили лінії, протерли лінії, трошки підправили, щоб вона була вища, і робимо хвильки, здушили губку. Головне, щоб зійшлася хвилька. Притиснули вниз, бо тарілка, коли буде сохнути, будуть краї підніматися. Потім вони, коли висохнуть, знову опустяться трошки. Але є така глина, що вона не опускається, заокруглюється досить. Підправили, зрізали жилкою, натягнули в сторони. Притиснули великими пальчиками до круга і потягнули вперед. Можна і зворотній напрямок. Так, і зняли легенько, потиснувши руку під низ. І погнали далі. Гарненько притиснули, прихлопнули з усіх сторін. Бачите, яка форма? Такої гори. Коли я переминав глину, то там бульбашки трошки залишилися, особливо тут на кінчику. Ось треба його перемити. Розтягнули. Підтиснули знизу, витягнули стінку. Вверху залишили потовщення. Розтиснули вінчик. Підтримали знизу, потягнули прямо висно стіночку до ребра жорсткості, потиснули на ребрі і по пальчику правої руки розтягнули крису або бортик. Подивилися в загальному на форму. Зрозуміли, що треба розширити серединку. Розширили. Потиснули, тобто, до себе.
Якщо не зійшлося, можемо поправити попередні хвильки, ті, що були найперші. Зупинили, покрутили в інший бік, протерли і зрізали. Так, скільки нам піде на тарілочку часу? Перший етап поставили на центр і зцентрували. Другий етап зробили дірку і розтягнули дно. Чують пальці бульбашки, то ретельніше розтискаємо дно і розтягуємо. Третій етап. Потягнули стіночку вверх, зупинилися на вінчику. Четвертий етап. Формуємо самий вигляд виробу. Вінчик, стіночку. Другу частину стінки, бортик або крису, кріси, ще є таке слово. Так, пальці відчули, що є бульбашка, зупинили, пробили, витиснули. Така медична процедура. Витиснути бульбашку. І четвертий етап доведення виробу вже до кінця. Лінії. Відправлення форми самої. Хвильки. Ногою підкручую легенько, вже без мотора. А пальці роблять хвильки. Ну, можемо віднести до п'ятого етапу вже загладжування і знімання. Обірвалася жилка, беремо запасну. Скільки нам часу пішло? Здається, трошки більше ніж 3 хвилини. Кукуцької кераміки це багато. А по загальногончарській практиці це швидко. Тарілки взагалі треба повільно робити. Щоб гарно їх вигладити. Глечики можна і швидше, тому що коли повільно робиш глечик, то вода встигає його
розм'ягчити. І він тоді під власною вагою може осідати. Зняли. Цю тарілку пішло десь 2,5 хвилини. Будемо рахувати, що в нормальному темпі 3 хвилини треба. Ще деколи погано, коли дряпає ця мірка краєчки вінчика. Thank you.
зробив 7 тарілок. Счастливо.